После вилівів, котрі потрапили Сербію у 2014 року, указало ще, що необхідно запровадити проєкт в'єдно з Карітасом Австрії і Міністерством внутрішніх ділов Сербії, котрий за ціль мав пририхтати заjednicu за lepší odvid u slučaju elementarnih nepogoda. Programa, kotrу запровадзував Карітас деканату Новий Сад, була обдумана як бабкарська представа і преподавання за школярів ромської національності в нижчих класах. Keď bešedujemo o takih rezultatoh projekta, već projekt isjač romski osobi na jeden sposob informovani o tej temi, zmešovanje riziku od elementarnih nepogodov, a tiž tak i projekt isjač djeci bilo uključeno preko robotnjah u tej edukaciji. To je boli šitski romski djeci. Pre inkluzivu i inkluzivni sistem sme uključili i šitski drugi djeci u školах. Преподавання отримані у ромських населеннях у Новім Саду, Суботиці, Чантавіру, Вербаше, Дюдьове і Коцуре.